Сьогодні у нас відкриття, сьогодні для мешканців Куп'янська почнеться видача пенсій. Вони зможуть відправити і отримати посилки від своїх близьких, які знаходяться там за межами Куп'янської громади. У нас відкривається нова пошта. «Київстар» і МТС підключили вже 4G, тому в місті ми можемо вже користуватися цим. На жаль, зараз там тестовий режим, і я думаю, що до кінця цього тижня тут буде вже сталий мобільний інтернет. Людей прийшло багато. Робочий день ми розпочали о 10-й по приїзду у нас з Харкова. І дякуємо військовій адміністрації за супровід нашої машини з коштами. Перш за все, ми провели адміністративне мероприятие та почали підготовку для масової виплати пенсій у Куп'янську. Наразі ми виплачуємо пенсії по 5-му відділенню і будемо розширяти виплати, стягувати сюди ті відділення, які дуже постраждали після перебування тут російських військ. Ми взагалі як на світ родилися, я вам скажу. О, у нас тут уже і світ, і почта. Ми можемо навіть тепер пойти щось купити. Раді, що ми отак от оказалися, ми плакали, що ми побили в такому. Все нормально. Продовжуємо далі жити.